Проект «Школа молодої еліти» у липні 2012 року започаткували активісти Тернопільської молодіжної організації «Пласт». Навчалися, крім самих пластунів, учні кількох загальноосвітніх шкіл міста. Керівник проекту Любомир Шимків каже, предметом навчання були життєво важливі речі, про які не йдеться у шкільних та університетських програмах. За основу у «Школі молодої еліти» взяли концепцію видатного українського науковця Богдана Гаврилишина про ідеальну державу. Ми вивчали економічну сферу, політичну, соціальну, екологічну. Тобто хлопці і дівчата мали можливість досліджувати ті країни, які, на думку Богдана Гаврилишина, справді є такими, що на них можна рівнятися. Тобто це було Сінгапур, Японія, Норвегія і Канада. Я вважаю, що це досить великий досвід. Досвід певної роботи, тобто, тому що треба аналізувати, треба виявляти якісь плюси цієї країни, мінуси, і, ну, тобто, знати, як представити її і як досягнути певної мети. Навчання у школі молодої еліти проводили спеціально запрошені тренери. Це тернополяни, які самі вже досягли успіху. У нас було приблизно десь 16 людей, які за рік були там. Наприклад, це був там Михайло Каринський, Святослав Липовецький, Іван Сорокаліт, Тарас Гребеняк. Тобто ми старалися залучати людей з різних сфер, так, як і підприємців, так і політологів, громадських діячів, діячів, молодіжних діячів. І от у нас вийшла така хороша команда. Протягом року учнів школи молодої еліти навчали писати бізнес-плани, перетворювати свої ідеї у придатні до реалізації проекти, що приносили б користь Тернополю. Ідея моєї команди була така, щоб створити для людей, для пересічних людей міста, створити такі маленькі арт-фестивалі, арт-майстер-класи на протязі літнього періоду, куди вони могли проходити щотижня, їх би навчали різних українських ремесел, також танців і співів. Випускники школи молодої еліти отримали відповідні сертифікати. Сподіваюся, що ті знання, які ви отримали, зможете використати не тільки для себе, а це буде для вас певним поштовхом, щоб краще використовувати ваш потенціал, ваші знання, вашу енергію і для розвитку міста. Тому що, власне, ви є то покоління, на мою думку, яке зможе змінити і нашу Україну, і цей світ. Уже з вересня школа молодої еліти в Тернополі почне набір нових учнів.